Всім привіт! Женя сьогодні буде тестувати ламзак. Ось такий ламзак, як хот-дог. Ось такий зелений. У нас ще є синій, зараз ми його надуємо. Надувається за допомогою повітря. Ой, а він якийсь пам'ятний, то через це погано. Вітер! Я зараз вітер зроблю. Дивіться. Давай спочатку протестуємо зелений. Так. Надувається, скручується і застібається на таку застібку. Так. Підніми, йди сюди вже. Підніми доверху. Ось така застібка. І тут такі от... Як повітряна кулька. Тут ще серединка така, яка... Серединка як хот-дог. Ага. Давай лягай, покажи, як можна туди лягати. Можна лягати ось так. І дотягується до середини. Потім брати ноги і все. Тепер синій. Женя, тепер тестуй синій. Тато нам вже надув. Ой-ой! Зараз полетять. І положу. Я не хочу. Цей більший? Ти як на коні. А де кепка? Кепка улетіла. Тримай. Ой. Такий ламзак можна брати з собою десь на природу відпочивати. Або вдома, так як ми. О, Женя зложилась в хот-дог, як на диванчику. А ще можна на ньому плавати, як на матрасі на водичці. Ну, я не советую, а то можна впасти. Так, а давайте попробуем вот тако. Пробуй. Я летаю. Ну пробуй по-різному, як ти можеш лягти на нього. Ой. Ой. Зараз ще. Саме головне, щоб він не лопнув. Поля. Страшно. Вітер забирає. Куда? А можна ще як отако? Можна як на диванчик сісти. Цей менший, да? Тобі зручніше на ньому. Цей менший, а цей більший. Ой. Ой-ой. Ой-ой. Давай, до мене. Ми поїдемо на море, тебе посадимо. Попливеш як в лодочці. Все, накрилась Все, я тут. в доміку. Це ніхто не побачив. О, як добре. Так. Женя, вилазь. Не вилізу. Все, я нагружаю людей.
Женя! Я зараз ляжу біля себе. Я лежу на синьому. Я ляжу. Ну, удобно, класно. Відпочить взагалі супер. Ой, я забула зняти ботинки. Раз ботинок, два ботинок. І я не можу встати. Що таке? Я короче тут. Ей! Женя, ти жива? Ну, Женя! Ты кто? Понятно. Ну все, бо вже Женя розбушувалась. Все, пока, лови ламзаки.